Засипали піском, а зверху плитку виклали. Мова про дощову стічну канаву посередині пішохідної зони на вулиці Волошина у серці Ужгорода. Ця ситуація обурила містян. Дуже погано, тут думаю, що зря. Так а куди будуть ці стіки дівати? Куди буде вода йти? Що так буде йти, то все розмивати, це погано. Та я не знаю, хто засипав, той має розуміти, що він робить. Ну я так розумію, ні? Має розуміти, що він робить. Ну це ж не просто хтось прийшов і зробив. Аби з'ясувати, що тут робиться, підійшли до працівників, які саме заливали бетоном чергову ділянку канави. Але трубу там бетонірували, так нормально поклали, там буде йти нормальна вода. Тут іде квота і там буде наверху так. Нормально, так. І ще нормально буде, ліпше буде так. Що так не буде мусор, так буде, не буде. В Ужгородській міській раді пояснили, роботи планові не самовільні. Фактично прямої функції стічна канава не несла, тому до вивчення питання долучили експертів. Ми замінили ділянку труби на всій протяжності вулиці, там, де були влаштовані ці решітки. На жаль, і перша проблема, що їх от викрадають. Там у нас відео спостереження, камери. Ну от вночі хтось надіне капюшон або шапку, не видно, хто це робить. Ну це така невеличка проблема, але ми там проклали трубу. Яка є можливість збирання цієї ж води. І зараз пам'ятаєте, там на перехресті вулиць, там називаємо так, як називають вулиці, на хресті. Там був такий залом. Ми зараз це піднімаємо, вирівнюємо все. І там будуть два такі поперечні перехвати води, які саме основну роль вони несуть по збору цих дощової води. Тому ніякої загрози, що воді нікуди буде діватися, не буде, запевнив міський голова. Демонтовані решітки будуть зберігатися у комунальному підприємстві міської ради. Аналогічну процедуру вже практикували на площі Театральній, яка себе виправдала.